Добрий день, в ефірі програма «СМС» – супермузичне спілкування. Говоримо про музику, творчість та тих, хто нам її дарує. 12 днів залишається до Нового року. Ну і, власне, з кожним днем все більше і більше концертів, все більше гарних, цікавих програм. Не стоїть осторонь і оперний театр теж готує багато сюрпризів, яких саме дізнаєтесь одразу після відеороботи. Дочекайтесь. Вітати в нашій студії. Поруч мене Василь Коваль, головний хормейстер Львівської опери, лауреат всеукраїнських конкурсів. Галина Гарбіт, Ірина Чікель, артистки хору. Віталій Роздайгора, артист хору. Наталя Павловська, голос рояля. Добрий день. Добрий день. Нагадую, ви в прямому ефірі 298-7191, телефон нашої студії. Маєте що запитати, сказати, побажати. Будь ласка, вислухаємо в прямому ефірі. Я вас вітаю найперше святами і з тим святом, яке вже минуло, Миколая. Дуже хочеться от розпочати з найприємнішого, що вам приніс Святий Миколай. Тому що скільки б років не було, завжди хочеться так трішки свята. Діліться. Пане Василі. Ну не знаю, напевно, традиційно. Це є традиційне свято наше, одне з улюблених. Солодощі, щось особисте і гарний настрій, тому що Миколай – це є предвісник Нового року, предвісник різдвяних свят, і завжди такий гарний настрій, різдвяний, новорічний. Пані Галина, Ірина, що ви мріяли в дитинстві? Що просили у Миколая? Чи писали йому листи? Писали. Чекали якогось дива, якоїсь казки. А про що мріяли? От у нас були гості, вони розповідали, хтось хотів мікрофон, хтось іграшку, хтось чарівний пульт, аби в іншу країну потрапити. Про що ви мріяли? По звичці, як ми звикли з дитинства, на табуретках виступати. Відповідно, мріяли про сцену. Як в Бога просимо здоров'я, так само у Миколайка, звичайно. Щоб найзаповідніші мрії збувались. Ну і багато цукерок, мандаринок. Віталій. Та якось все, що хотілося, все збувалось. І, ну, в першу чергу, як в дитинстві хотілося якусь іграшку. Якусь нову іграшку, щоб можна було чимось позабавитися. Ну і, звичайно, солодощі. Пані Наталю, ви, певно, про рояль мріяли чи ні? Чи мали в дитинстві вже рояль? Я вже так довго сама Микола, що я забула. Що я чекала від свого Миколая? Ну, власне, я знаю точно, про що мріють всі меломани, всі починовувачі високого мистецтва, чекають на різдвяну програму і знаю, що в оперному вона в активній фазі підготовки. Поділіться. Так, різдвяна програма «З нами Бог», куди входить багато колядок різних і українських, і італійських, і англійських, німецьких, тобто багато різних різдвяних творів. От ми зібрали їх докупи, і є в нас така програма, дуже цікава. Ми давно мріяли про неї, виношували її багато років. От, і вона вже третій рік вже буде виконуватися в нас. Ми з кожним роком її доповнюємо якимись новими творами, тобто в процесі року, тобто весною. Пошук триває. Так, пошук триває. Влітку ми шукаємо колядки, які спілкуємося з композиторами різними, тобто зі світу, зараз маючи можливість. Тобто інтернет в цій мережі, тобто можна зараз поспілкуватися, маючи бажання, можна поспілкуватися з дуже цікавими людьми, і вони
радо і часто діляться своїми творами, обробками, своїми композиціями, і ми їх по мірі можливості включаємо до нашої програми. Розкажіть хоча б одну історію, так, однієї колядки, як до вас потрапила. Чи була така особлива? Особлива? Я скажу, ну я не знаю, чи вона є така особлива, є дуже гарний композитор, аранжувальник, це є поляк Мацей Малецький. І я мав можливість слухати в інтернеті, в Ютубі, читати рецензії на його твори. Він це є професор Варшавської консерваторії. От, дуже гарні в нього є обробки, зокрема, дуже гарні в нього різдвяні обробки є. От, і я собі так просто вирішив, знайшов в інтернеті його адресу і просто до нього написав. Просто написав так, що от я такий-то, такий-то, сподобалися мені ваші твори, чи можна виконати деякі з них. І, власне, от на диво, він мені тут же на другий день відписав, так, відгукнувся, спитав, які саме цікавлять. Мало того, він ще запропонував інші і дав, переслав ноти, тобто, от така от співпраця. І тому я кажу, що якщо є бажання, то обов'язково можна щось знайти цікаве. Власне, до артистів запитання. Розумію, що підготовка тривала вже доволі таки чималий відрізок часу, так? Мені цікаво, які найбільше вам припали до душі колядки, якою мовою, які стали особливими? Найцікавіші, мабуть, ну, в першу чергу, наші, ті, які ми знаємо з дитинства, але коли почалась робота, професійна робота в театрі над колядками, відповідно, ми їх переосмислили, знайшли для себе, ну, зовсім інше тлумачення для кожного з нас особисто, інше і цікавіше. І оці іноземні речі, тобто англійські, польські, ми шукаємо в інтернеті, хочемо почути, як воно, як хтось їх виконує. Але все-таки наше виконання, наші аранжування, тобто, ну, рідко які ми знаходимо в інтернеті, щоб там один в один, ми не копіюємо, ми цікава робота проводиться в класі, ну, відповідно, потім вже на сцені, через те, що такі цікаві аранжування, от, завдяки Василю Северинович, який це все знаходить, звичайно, для нас, а ми для себе відкриваємо, тому що нема такого, що ми взяли і от переспівали, скопіювали, тобто ніби всі відомі. Власне, цікавий такий процес, як він відбувається, тому що далі ми бачимо артиста на сцені, який співає, так, виконує той чи інший твір, ту чи іншу колядку. От, власне, цікаво, скільки людей в цьому колі задіяно, так, щоб створити один твір, скільки потрібно часу, скільки потрібно зусиль, і хто над цим працює? Ну, це вирішується на репетиції. Ні, ну, до репетиції я, звичайно, готуюся, на репетиції це вже втілюється. От. Але, власне, в час репетиції знаходяться такі якісь, я не можу сказати, як це, ну, якісь такі секрети, якісь такі родзиночки. Так, родзинки, які важко підготувати попередньо. Тобто в пошуку, в репетиційному часі знаходяться такі речі, які, наприклад, міг задумувати композитор, пишучи той чи інший твір. Зумієте? Тобто постійно працювати, щось шукати, дуже добре контактувати з нотами, там все пише. От, і воно якось так знаходиться. Не вкладати, власне, так, свою душу, співпереживати, дуже уважно дивитися на текст, дуже залежить багато від тексту, тобто переживати цей текст, що там пише, і тоді воно все виходить, і виходить дуже часто саме те, що, ну, що хотів сказати композитор. Ну, найперше, аби заспівати колядку іноземною, та й взагалі будь-який твір іноземний. Так, треба дуже добре розуміти суть, власне, те, що ви кажете. Відповідно, ви робите собі переклади. Але інколи буває так, що переклад настільки гарний, що вже й варто і співати цю композицію українською. Ні, ну зараз це вже не проблема зробити переклад. Зараз ті переклади є, якщо, ну, володієш тою чи іншою мовою, настільки, щоб перекласти словником, то зараз є інтернет і купу різних програм закинув, знаючи Google, який все може при потребі перекласти, якщо вже є навіть така проблема. От. Тобто знаходяться шляхи. Так? Так, але в нас є, тобто, твори, які ми і співаємо на оригінальній мові, а деякі ми собі якийсь куплет можемо перекласти на українську мову, щоб цікавіше це було, і щоб глядач, не тільки читаючи на табло переклад, про
що йде мова, а і перекладаючи на українську мову, якийсь куплет можемо заспівати. А якщо трішечки статистики, яка частка яких композицій? Українських, тому що так, це все ж таки наше Різдво, це і наші традиції, і ми їх несемо і хочемо, щоб люди про них про Різдво не забували, не нівелювалося це дійство, розумієте, різдвяне, щоб воно жило. Власне, заінтригували. Ви хочете дізнатись, коли саме стартує різдвяна програма? Так. 23 грудня. О 18-й годині. Ну і, власне, у нас є для вас сюрприз. Є запрошення для двох. Ну і традиційно є запитання. О, запитання? Ну, запитання буде таке. Ну, 23 число я вже назвав. 23 число я вже назвав. Я прошу назвати ще одне число, їх буде декілька, тобто у нас так, декілька дат є, в грудні і декілька в січні, назвати одне з дат, в яке буде відбуватися різдвяна програма. Може бути ще запитання, назвати три колядки зі всього дійства, які є в нашому репертуарі. Ну що ж, 298-7191 – телефон нашої студії. Чекаємо на ваш дзвіночок. Ну а для натхнення я попрошу подарувати нам одну композицію, чи то колядку, що підготували. Що це буде? Це буде «Що то за придиво». Прошу. Дякуємо за таке виконання. Одразу атмосфера тепла, затишку родинного. Ну і, власне, якщо до родини вашої творчої, так, хочеться більше дізнатися про те, як живе в оперному хор, як він працює, як він комунікує. Тому що завжди багато солістів, так, на яких звертають увагу, а тут цікаво дізнатися про кожну як особистість. Чому стали на такий шлях, чому вирішили в хорі бути, а не в сольній кар'єрі? Прошу поділитися. Я все життя мріяла співати з самого дитинства. Так склалася доля, що я поступила в музичне училище, після училища в консерваторію. Спочатку працювала в оперній студії, і так доля мене завела в оперний театр. Завдяки Василю Севериновичу я попала в хор. І що ще, завдяки своєму таланту? Ні, завдяки вам, тому що я слухалася 3 рази в театр. Ну, не було можливості попасти. Тобто тричі треба було випробувати. Так сталося, так. Ну, на третій раз мене взяли, і я попала, вже працюю 10-й сезон. Гарно. У вас? Я з 5 років, моя кар'єра розпочалась в пісочку.
Моя сусідка була чудова піаністка, вчитель фортепіано, і почула, сказала, в дитини є слух музичний, бо я сиділа, співала, бавилась собі якусь мелодію з кінофільму. Ну і так вона мене за ручку привела до себе додому за інструмент, показала мені, що це йдуть нотки вверх, нотки вниз. Мені це сподобалось. Відповідно, потім була музична школа Соломії Крушельницької, де було здорове лідерство, де були талановиті діти з, ну, з цієї Західної України, таких шкіл 4 в Україні є всього. Ось, і ми ще з дитинства ми прагнули, ну, всі професійні музиканти, ми ходили один до одного на концерти, слухали, підтримували, допомагали. Ну, відповідно, хор був присутній з початку в школі. Я дуже любила, коли мене ставили якісь соло співати. І ми їздили за кордон вперше з хором. В Голландію ми тоді взяли перше місце. Це було гран-прі, ну, цілий світовий. Діти талановиті з цілого світу, і гран-прі ми отримали, і ці гроші були передані дітям в Кенію. Ось, і так, тобто хор був зі мною на протязі усього життя. Потім, ну, я навчалася, звичайно, в консерваторії, хотіла бути солісткою. Так, власне, це цікаво. Так, ну, можливо, десь не допрацювала в тому руслі, тому що трошки втратила ту можливість, але коли я... значить, закінчився мій контракт як солістки в театрі. Я себе не проявила, не показала. Прийшла до пана Едера. Він каже: дитино, йди в хор. Каже, ти будеш нормальна жінка, нормальна мама. І все будеш ставати. І будеш спати, не будеш думати, є в тебе лячі сі, чи до там сьогодні, чи нема. Відповідно, я прийшла до Василя Севериновича. Він мене прослухав, ну, ще з консерваторії, я пам'ятаю, як Василь Северинович навчався, тобто ми там менші всі ходили, слухали так само. І в церкві під час навчання я співала, в церковному хорі. Тобто хор впродовж життя. Тобто це дуже така пов'язана, воно з одної сторони здається, ну, що це дуже просто, але коли я прийшла і відчула за собою оцю таку силу, силу людей, нас, ну, 65 людей, і коли один диригент сидить і тримає нас, ну, в руках, тобто так, він нами бавиться, він від нас бере, дістає фарби якісь цікаві, робить, тобто, ну, оця ця саме робота, вона дуже є цікава, і, звичайно, що хор для театру – це механізм, як, ну, як в годиннику, тобто, без опери, не, ну, без хору не буде жодна опера повноцінна, тобто ми є підтримка солістам, ми є спільна робота з оркестром. Ну, та якщо вже так і давні часи, ще з витоків, так, то хор взагалі фактично був головним на сцені. Є в нас телефонний дзвінок. Добрий день, ми вас слухаємо. Алло. Добрий день. Добрий день. Звати мене Оля. Хотіла би вгадати, бо не знаю точно, але так буду по логіці. Так може бути, якщо 23-й, потім може бути 25-й, 27-й, 29-й, отак. Ваші варіанти. Ви знаєте, так як в морський бій граєте, на 25-й ви попали. Ну то браво, тоді. За креатив, за креатив. Просили одну дату, назвали декілька, але перемогли. Ага, дякую. А як часто ходите до оперного театру? Ой, не дуже часто, рідко. Пару раз, може, була на цій виставах естрадні одного разу, а одного разу так от, як дитячецьке щось було вистава. Але я так розумію, дуже любите. Попасти. Ну, то ми вас вітаємо, потрапити обов'язково, залишайтесь. Дуже дякую, бо дійсно гарно люди співають із захопленням, так що щастя, здоров'я, всіх благ вам. Дякуємо, залишайтесь на лінії, скажуть, як зможете забрати ваш подарунок. Ну, ми продовжимо тоді знайомство, Віталій. Так, слухаю. Вам ми дякуємо. Ну, я в колективі хору оперного театру є, ну, якби наймолодший, бо я тільки працюю третій сезон. Свою роботу, тобто в хорі, ансамблях мені завжди спів подобався. І неодноразово я виступав з ансамблями, з хорами. А в хору оперного театру я, прийшовши, будучи студентом музичної академії,
І так набирався досвіду, тому що, знаєте, все ж таки спів, от вивчення репертуару, воно більше затягує. Тому що, чесно кажучи, коли я був студентом музичного училища, то я якось так ставився до оперної музики, ну якось, ну ще не певно, я ще не знав, що я хочу робити. А от коли я, власне, вже почув вистави в оперному театрі, коли вже сам прийшов і співав ту музику, вона мене більше затягнула і ну, якось так захопило набагато сильніше. Тому що я, от якісь вистави були такі, слухаєш, ну якось, ну от не знаєш, ніби гарна музика, але щось не до кінця сприймаєш, а коли ти вже сам виконуєш, це вже зовсім по-іншому. Проживаєш більше. І Віталій, у нас тенор, це дуже цінні голоси, так. Ми його дуже цінуємо в нашому колективі. А якщо так говорити, сказали, понад 60, так, людей в хорі? 70 вже, ще більше. А яка частка жіночих голосів, яка чоловічих? Ну, приблизно по половині. Напополам, ну, так. Більш, ну, трошки, так, трошки. Більш-менш по половині. Є в нас телефонний дзвіночок. Добрий день, ми вас слухаємо. Алло. Алло, добрий день. Добрий. Щиро вітаємо таких гарних гостей. І хочу дати відповідь на запитання. Але відповідь вже дали. Можете тільки поставити запитання. Чи то сказати побажання? А ви казали три колядки. А, ну добре. Тоді зараховуємо. Ви вже ті, які звучали, не називаєте. Значить, будуть ще квитки. Що це за придиво? Седрик. І? Бог припіс. Ну, але крім «Що то за придиво» ще якось назвіть, тому що «Що то за придиво» вже звучало. Ну, так, це було очевидно. Так. Але дві ви вгадали. «По всьому світу». Так, вгадали. Тоді вітаю. Ось так дякую. Було у нас два запрошення, а стало чотири. Дякуємо вам за дзвіночок, дякуємо за правильну відповідь. Гарних свят. Дякуємо і вам, що ви разом з нами. Ну і, власне, ще я хотіла з пані Наталією поговорити, тому що все ж таки концертмейстер – це надзвичайно важлива людина. Тому що найбільша левова частка репетицій із вокалістами, так, з солістами проводите ви. І це важливо – знаходити підхід, гарно подати, пояснити, сконтактувати. Ну. Що для вас такий процес? Чому вирішили працювати в тому? Я вирішила. Так склалося, що от в оперний театр потребував концертмейстера хору. Просто так склалося, що було місце, була я, співала. В принципі, я дуже задоволена своєю роботою, тому що, ну, та, закінчила консерваторію, ніби так само пише в дипломі концертний виконавець, але в когось є сміливість і амбіції для цього. А є люди, які дістають насолоду від того, що співпрацюють з кимось. Та? І, в принципі, це мені підходить. Ти, що маєш справу з людьми, по-перше, що ти твориш в дуеті, в квартеті, в октеті з кимось. Ну, по-друге, я знаю, давно вже працюю в театрі, стільки людей пройшло через мої руки, тому що кожна людина свіжа, яка приходить в театр, має вчити партії. Ясно, за якимось там 15-тим разом ти відкриваєш знову цей клавір, і тебе знову чекає чергове вивчення партії. Але ви знаєте, люди міняються. В принципі, також залежить від того, хто приходить в театр. Є такі люди, з якими дуже приємно працювати, які дуже швидко це все акуратно, швидко роблять. Бувало всяке. Але найприємніше те, що посміхаєтесь, те, що це приносить вам задоволення. Ну, і я згадала свою колежанку, коли я тільки починала вчитися в консерваторії, вона вже була на останніх курсах. Вона так само працювала віолончелістка в театрі, вона приносила купу оркестрових нот. Сідала грати і казала: «Наталя, це такі полотна». І, в принципі, от вже стільки років працюєш в театрі, і те, що ти маєш якийсь дотик до такого великого, високого мистецтва, ну, в принципі, надихає в житті. Ну, а нас надихає ваша праця, тому попрошу Віталія подарувати нам. Так. Колядка це буде, чи ти? Спи, Ісусе, спи. Прошу.
Щиро дякуємо. Дякуємо за таке гарне виконання. І нагадуємо, що ми працюємо у прямому ефірі 298-7191 телефон нашої студії. Приєднуйтесь до нашої розмови. Ну і, звичайно, пане Василю, цікаво, чому ви вибрали таку професію? Що вам найбільше в ній імпонує? І чи про це ви мріяли? Так, я з хором пов'язаний з дитинства, тобто буквально з 6 років. Так сталося, що колись, навчаючись чи в першому класі тільки, прийшовши в перший клас, до нас прийшли двоє людей таких симпатичних і прослуховували до хору. Хто би хотів співати в хорі? Ну, там я підняв руку, ще декілька дітей. Ми ще не розуміли, що це таке. От, і нас прослухали і взяли. Це була хорова школа хлопчиків та юнаків в місті Мукачів, я там навчався, там народився. От, і я закінчив цю школу, і вже з того часу, тобто 8 років я ходив до тої школи, от, я вже розумів, що таке хор, і своє, ну я не можу сказати там майбутнє, але бажання продовжувати далі цю от хорову практику, бути в хорі, співати. На той час я думав про спів, я ще не зовсім розумів, що таке диригент чи хормейстер. От, а потім поступив в музичне училище на хоровий відділ, тобто вже продовжив ту свою професію, потім в консерваторію. І так сталося, так склалося, так крок за кроком. Так сталося, що я прийшов в оперний театр. Я перед тим працював ще в університеті, керував університетським черемошем. От, і так склалося. І мені дуже я дякую Богу і своїм батькам, що мене підтримували і давали можливість вчитися, докладали зусиль. От, і так сталося, що я є в театрі, я працюю, я дуже задоволений своїм колективом і взагалі, що в мене так склалося життя. Мені дуже цікаво, от той перша постановка, той перший раз, коли ви вийшли на сцену оперного і керували. Це була Карміна Бурана. Я прийшов в театр з цією ідеєю, щоб в театрі поставили Карміну Бурану, Карла Орфа. Я пішов з цією думкою до Михайла Михайловича, головного диригента, якому я дуже багато завдячую, тому що він мені дає можливість часом і диригувати спектаклі, і підключає до такої оперно-симфонічної роботи. От, і він підтримав цю думку, я приніс партитуру з консерваторії. Ну і так сталося. Мені було тоді 24 роки. Я перший раз на сцені оперного театру диригував. Які відчуття переповнюють? Ну, я не знаю, але в той день в мене страшенно піднялася температура. Я ще до кінця не усвідомлював, що це таке. Тобто це насправді таке велике було. Тобто відчуття. Я навіть не можу навіть зараз передати. Так, описати. Але це запам'яталося. Ну, от, власне, цікаво, що зараз для вас? Ваша творча родина, ваш колектив. Так, це є творча родина. Я перебуваю з нею більше навіть, ніж вдома з сім'єю, тому що навіть будучи вдома, береш партитури і продовжуєш. Продовжуєш репетицію для себе, готуєшся до наступного дня, щоб принести щось нове і по-новому це втілити. От мені ще цікаво стосовно потоку людей, тому що життя іде, змінюється так, учасники, чи все ж таки є от такий, є така основа, до якої тільки додаються так, учасники? Так, є, так є в кожному колективі, є основа, це здебільшого так є, що це є старші люди, які вже пропрацювали життя, це такі творчі ексакали, які пропрацювали життя в театрі, це є театрали, вони є таким кістяком, основою, але є багато молодих, середнього покоління, які є так само цим цілісною такою, я не знаю, складовою організмом колективу, до якого доєднуються молоді, які приходять. Хтось приживається, хтось не приживається, тобто хтось йде в солісти, хтось залишається в хорі. Але мушу сказати, що робота в хорі є дуже непростою. І не кожен співак, не кожен соліст може працювати в хорі, тому що це є і стрій музичний, і ансамбль музичний. Тобто тут є дуже багато таких складових, дуже багато таких складових, які молодий співак, готовий співак з консерваторії, не завжди підозрює, що це є. От людина, яка вчиться там на хоровому відділі, маючи добрий вокал, правильно поставлений вокал, вона дуже часто швидше може прижитися як музикант, мається на увазі, не як особистість, як музикант прижитися в хорі, тому що вона знає ті всі складові, ті всі дрібні нюанси, ті всі секрети, які є в хорі. От. А соліст не завжди. Дуже часто так є, що співпадає, але не завжди. Тобто тут є дуже багато таких дрібних речей, які потрібно знати.
Що найскладніше в роботі хору? В роботі хору, артиста хору? Так. В роботі хору, ну, це є насамперед, це є великий репертуар. Це є великий репертуар, і ми задіяні щотижнево, щоденно, тобто ми повторюємо якісь нові вистави, нові спектаклі, і постійно є робота. Тобто, якщо взяти того чи іншого соліста, тобто тут не йде мова, що краще, гірше, тобто специфіку роботи. От, то соліст має там, ну, в місяць певну кількість спектаклів, він їх повторює там, ту партію, а хор задіяний у всіх спектаклях. Розумієте, і нам потрібно повторювати, а це і мова, тобто є і французька мова, і німецька мова, і польська мова. Я зрозуміла, з мовами проблем да, немає, і на тобто, це є, молодіші, це дійсно велика-велика праця. Тому, якщо хтось так собі, от, нехай йде в хор. Не так все просто, як здається. Ви сказали, що фактично хор задіяний у всіх постановках, так? Відповідно, певно, хор і ділиться на... Крім балетів, ми не танцюємо. Хоча в деяких балетах так само хор співає, так. Є такі... Я так розумію, що частинки, так, хору? Чи такий повноцінно весь хор у кожній місці? Повноцінно весь хор, так. Тобто у вас вихідних... Понеділок. Ні. Понеділок. В кращому випадку. Ми або працюємо в класі, або працюємо на сцені, або зайняті в спектаклях. Або на гастролях. Або на гастролях. Ну, це буває не так часто, але ну, є так. Гастролі – це є складова театру, тобто не може... Це те, що дає так, нове натхнення. Натхнення, колектив театральний, не тільки театральний, будь-який колектив творчий, він має гастролювати. Це є та ніша, де ми можемо себе реалізовувати, тобто де ми надихаємося. Це гастролі обов'язково мусить бути. За цей рік найяскравіші гастролі? Ну, ми були в Польщі з хором, з хоровою програмою, оперними хорами. І ми були, де ми були? В Люксембурзі. Ми були. У Бельгії. Так. Ми їздили, ми возили Набуко, возили Ріголетто і возили, що ми ще їздили? Аїду. Так, і Аїду. Ми виконували три опери – Набуко, Ріголетто і Аїду. Яка з подорожей найбільше запам'яталася? Ви знаєте, вони всі запам'ятовуються по-своєму. Тобто, кожні гастролі, кожний виїзд, він є особливий. Тому що є особливий зал якийсь, який ми можемо бачити вперше, а якийсь не вперше, і ми вже собі згадуємо, що ми тут були, там, то є, там, то. Бачимо публіку, публіка дуже тепло приймає. Це для нас як є таким натхненням. І тому, кажу, кожний виїзд, кожні гастролі є чимось особливим для нас, чимось запам'ятовується. Ну і зрештою, сам майданчик, так, де працюєте, так, теж має свою специфіку. Так. Деякі поглинають звук настільки, що і себе фактично не чуєш. Ви знаєте, от якщо брати от гастролі, де ми їздимо, європейські майданчики, як ви кажете, тобто якщо це є оперний театр, то це для нас більш традиційно, тому що ми працюємо в театрі і виїжджати в театр. Театр – це так, як з одного дому приїхали в інший дім і вже знаємо, що дає. Так. А якщо це є відкриті майданчики, то мушу сказати, що в Європі зараз дуже це все налагоджено, дуже поставлено на такий професійний рівень. Там є і підзвучка професійна, там є підсвітки різні, тобто сходи підсвічуються, в який куток ти не станеш, ти чуєш оркестр. Тобто це все настільки професійно зараз є узгоджено і злагоджено, що ну, дивуєшся, чому в нас так не може бути. Хочеться. І сподіваємося, що так і буде. Так. Ну, а ми маємо гарну нагоду ще переглянути відеофрагмент, зробити ретроспекцію. Oh.
власне, мали можливість побачити, не тільки поговорити, і побачити фрагмент, я так розумію, з Різдвяном. Так, шоу – це минулий рік, так? Ну, я не знаю, чи запис минулого, чи позаминулого року, але ну, це наш запис, так. Це найголовніше, на всякому разі. Ще хотіла поговорити про те, що чекає на глядача у році новому. Тому що знаю, що скільки би не було гастролей, концертів, завжди щось таке в кухні вариться, щось нове зріє. Ви знаєте, є дуже багато ідей цікавих відносно нових постановок, відносно нових опер. Так, докладно, 100% боюсь помилитись, тому не можу сказати. Але є «Царевна наречена» у нас, де поновлюється Римського-Корсакова. Це є прекрасна музика, чудова музика. От, є нові ідеї відносно цієї постановки. Вердівські вистави деякі, я думаю, що будуть втілюватися в життя. Так, точну назву боюсь сказати, тому що обговорюється декілька назв, і тому боюсь помилитися. От. З українського репертуару, я думаю, що щось буде нове, цікаве. Тому прошу читати афіші, знаходити для себе щось цікаве, так, і обов'язково приходити. Ну, але я розумію, що це такий челендж, виклики для вас. Тобто теж перебувати в пошуку, шукати щось цікаве, нове, щоб хору розвиватися, щоб відкривати якісь нові грані, нові фарби. Ну, ви розумієте, творча робота – це є пошук. Тобто, постійний. Так, це є пошук. Творча робота – це... Це не математика, це не є точні науки. Це постійно потрібно перебувати в пошуку, щось знаходити, щось шукати, сумніватися, знову щось шукати. І тоді є цього результат, тоді є дійсно високий рівень. Ви сказали про те, що працюєте ну, фактично без вихідних. Цікаво, як будується ваш день? Скільки часу чому приділяється? Ну, в нас традиційно у нас є репетиція, у нас здебільшого з 11-ї години. От ми працюємо до 3-ї години, ну а потім кожен має, маючи певні там якісь побажання відносно своєї творчої справи, залишається займатися в театрі чи бере ноти додому, вдома продовжує займатися. Ввечері в нас не завжди, але часом є так, що ввечері може бути якась вистава або ще якась репетиція сценічна. От. І так є кожен день. Тобто ми працюємо з вівторка у нас здебільшого є наша репетиція класна, в середу так само або наша, або може бути на сцені репетиція, четвер, здебільшого у нас є вистави от, вечірні, п'ятниця так само може бути вистава, може бути репетиція класна, субота теж традиційно є вистава, неділя теж може бути ранішня вистава, може бути вечірня вистава, а може бути і така, і така. Глядачі так подумали, де ж тут вільний час, де ж тут понеділок. Так, ну але я мушу сказати, що це є така приємна робота, тому що ми любимо свою професію і ми відносимося до неї не як до фізичної роботи, хоча насправді це є дійсно важко працювати. Виснажливо, так. Але, ну, люблячи свою професію, не завжди помічаєш це. Ще дуже цікаво про традиції, які склалися у вашому колективі в хорі. Діти театралів завжди практично живуть в театрі. Тобто, багато наших дітей приймають участь у оперних виставах. Ну, стають такими спільними колективними дітьми. Тобто від малесеньких вони люблять співати. Буває таке, що ми приходимо на репетицію з дітьми, і вони вже діти так співати знають. Хочуть, а ми не можемо, бо смішно. Ще мені дуже цікаво, чи не було у вас, можливо, таких казусів, можливо, на репетиціях, знаєте, от як то дитина приходить, а не знає, що йде репетиція. Ти, мама, я вже на місці. Ну, у мене було таке, що дитина чуть не вийшла на сцену під час вистави, я її посадила в крісло, а ходять ну, режисери, хлопці, світло, звук, і вони по раціях спілкуються за кулісами. Ну, от під час вистави я її посадила в крісло, кажу, донечка, будь ласка, сиди, не вставай, ну, я тебе благаю. І вона сидить, і тут я дивлюся, вона щось тому мужчині говорить на вухо, сидячи, але він такий високий, над нею нагнувся. Я думаю, боже, ну зараз вибіжить дитина, ну, може їй щось треба в той момент, ну це все для мене. Починається імпровізація. Так, я потім виходжу, кажу, донечка, що ти йому казала? Вона каже, мама, я йому сказала, що не можна голосно говорити за кулісами. Діти знають, що голосно не можна, взагалі, за кулісами розмовляти не можна.
Ну і насправді, певно, вже теж. Насправді діти мають теж своє місце в театрі. В нас є вистави, в яких діти також задіяні. Це є і Мойсей, там є дитячі хори, це є і Богема, там теж також є діти. Тобто діти в нас мають так само свою творчу Кармен, роль. Кармен. Так, Кармен, тобто так само свою творчу роль, де вони задіяні і вже вважають, що вони, мене донька питає, я сьогодні йду на роботу чи не йду? О, то будуть її запитувати, а де ж моя зарплата сьогодні? Тату. Так. Ну, я тепер зрозуміла, тобто діти оперних артистів в оперному мають свою забавку, так? Так. Вчаться бути артистами теж. Так, так. Працюють. І дуже часто, тобто вже споглядаючи так з роками, тобто ми бачимо, що велика частина тих дітей стають музикантами, формує, досить відомими музикантами, так, і навчаються в Європі, і в нас, тобто десь оце от формування музиканта, зернятко, так, так, воно починається дуже часто з цього дитячого хору, тобто з цих репетицій, де ті діти сидять і чекають, коли мама закінчить і піде додому. З утробу чують музику оперну, правильну музику слухають. Тобто, пощастило їм, що я можу сказати. А вам теж пощастило, маємо відеофрагмент, дивись. Таких овацій настав час нас на рубрику, яка називається «Бліц». Традиційно ставимо запитання, аби більше і краще дізнатися про наших гостей. Отож, що найбільше зачаровує, заворожує вас у циклі зимових різдвяних свят? Зима. Гарна зима. Гарна зима. Коли є гарна зима, вона надихає на таке різдво, розумієте? А коли є дощ і якась така незрозуміла, чи це осінь, чи це зима, то якось воно нівелюється. Але попри те все ще Коляда. Я так розумію, українська що Коляда. Все ж таки зима вона є, якщо не на вулиці, то в приміщенні, майданчику, на якому працюєте, влаштувати зиму можна. Ну, зараз це... До речі. Це можливо зробити. Традиційно, пані Галина. Ну, це завжди стіюється з Різдвом. Завжди свята вечеря, це є щось святе, щось таке казкове, напевно, з дитинства, що передали наші бабусі, дідусі. І от саме це таїнство, це є щось таке особливе для мене. Мабуть, очікування якогось, ну, здійснення мрій, тому що ми починаємо репетиції швидше і відчувається оце таке святість, тому що ми... Очікування, так, очікування. Як в молитві. Різдвяний настрій з колядою розпочинається швидше. Ми розпочинаємо швидше коляду. Наш настрій вже давно швидше різдвяний є. І якось піднесеніше сприймаються всі свята, які новорічні, різдвяні. Оце очікування, воно, напевно, і дає той смак тим. Так, так, так. Безпосередньо свято. Вже чекаєш, коли. Пахне кутею, у нас вже давно. Так. В класі. Пані Наталя. Ну, можливо, єднання людей в ту саму темну довгу ніч навколо того дива, яке трапилося. Улюблена ваша колядка.
Моя? Знаєте, там нас бліц. Ви знаєте, от це, напевно, найскладніше запитання, тому що... Ну, на даний момент тоді. Всі улюблені. На даний момент, не знаю, ну, щедрий вечір, щедрівка. Щедрик. А я люблю це, що Галя співає, що це за придиву. Напевно, Бог все рождає. Наталя, ви? А от звучала тільки що «Охолі Найт». Оркестровка там така чудова, там такі емоції піднімаються. Добре. Що для вас значить фраза «горіти мистецтвом»? Горіти мистецтвом – це жити. Це жити, горіти – це жити всі 24 години. Тобто, якщо би була ще 25-та в домі, то… Додамо. Це бажання втілити все. Все нутро. Наприклад, цей твір, який ти виконуєш. Ну, ніколи ми не досягаємо досконалості. Тобто завжди кажуть, якщо в класі виходить на 100%, то на сцені там на 50%, ми просимо Бога, щоб вийшло хоча б. Горіти мистецтвом для мене це, напевно, постійно вдосконалюватись. І от коли щось, от знаєш, от хочу то заспівати, і треба якось його, а як краще, а може так, а може так, ні, а може так. І 150 варіантів різних передумати, і щоб знайти все ж таки в кінцевому результаті один якийсь. І терпеливий контентмейстер – це все на своїх таких плечах недітних, Маша. Ну, творити, мабуть, просто. Експеримент, який мрієте провести на сцені? Експеримент? Та й чи мрієте? Не знаю. Так, мрію. Я мрію. Це більше до хорового мистецтва. Я мрію записати всі концерти Бортнянського. Це така давня мрія. От, але зробити їх з якимось дійством. Це є така велика музична глиба, великий музичний доробок Бортнянського. Це така далека. Вона так трошки жевріє, що так далеко. Ще є головне, багато, що є ціль. Є багато ще ідей відносно цього. Мрію досягнути певного рівня вокалі і заспівати якусь провідну партію, якщо би вдалося. Ну, кажуть, про мрії не говорять. А про цілі можна. А про цілі – співати, мати здоров'я, співати, щоб завжди був звук і бути, щоб запрошували співати, отак, щоб дирегенти хотіли працювати. Бути потрібно. Так, бути потрібною. Експерименти на сцені, ну, щось, напевно, щось нове, щось цікаве, те, чого не було до того, щось спробувати або в іншому якомусь ракурсі. Тобто, щось от є класичне, а щось з іншого боку зайти. Тепер я вже знаю, над чим працюють головою. Чи таємниці випадають. Так, мені от здається, що от, бракує в нас театрі, у нас така пуста ніша старовинної музики. Ми маємо тільки одну виставу «Орфей» Глюка, а от якби оркестр тих часів, інструменти автентичні, було б цікаво. Цього нам бракує. Таких би експериментів хотілося. Коли кажуть фразу «різдвяний стіл і вечеря», з якою страва асоціюється одразу? Тому що кожного своя є влюблена. З варениками. У мене колись батько їх дуже смачно готував, саме батько, а не мама. От я їх так, вони аж засмакували зараз. А з чим вареники? З грибною юшкою. Ах, гарно. Хочеться вже різдва. Кутя і пампушки. У мене вареники з капустою. Мені й кутю, і більше нічого не треба. Я тут теж солідарна з тим. Все-таки кутя. Кутя. Тепер вже знаємо, в кого з чим, що асоціюється. А найдовша у вашому житті репетиція тривала? Скільки часу? Я пам'ятаю, це ще було до театру. Ми готувалися, я працював ще в університеті. І ми готувалися до виїзду до Риму на зустріч з папою. Ми готували таку досить велику хорову програму, і я так запрацювався, що навіть забув про перерву, що потрібно зробити перерву, і хто з артистів хору? Василь Северинович, каже, 4-та година репетиції, де, каже, відпустіть нас на перерву. От, тому, напевно, це найдовша була репетиція в моїй практиці. Так, як зазвичай, якщо є багато роботи, то, можливо, є зранку і ввечері. Ну, в всякому разі, на сцені немає вікон, і що там робиться в світі, не видно, чи то ранок, чи то вечір, чи то вже ніч. Тому, певно, втрачається відчуття часу. І коли спиш і співаєш, повторюєш собі
І сниться, що співаєш, і не можеш. І потім прикидаєшся, і йдеш до рояля знову. Оце найважча репетиція, найдовша. Коли ще й в сні продовжуєте співати. Ну, не знаю. Як для мене репетиції, коли я навчався, то для мене репетиції були цілий день. Тобто, починаючи від самого ранку, коли в академії є, ну, тобто, якісь заняття, уроки, і потім на роботу, потім ще якась репетиція, ще якась, а потім ще може бути ввечері вистава там до 10-ї години. Оце. І ще одна... після вистави приснилося, що співаєш. Так, так. Так, цілий день це суцільна репетиція. Будучи студентами, ми співали по всіх колективах. Всі хори, які є у Львові, це всюди є студенти консерваторії. Якщо це трактувати як репетиція, то це дійсно... Безперервна репетиція. Ну, це як в боксі. Боксери втомлюють пусті удари. Так само, якщо репетиція продуктивна, немає значення, скільки вона триває. Якщо десь раптом щось не так, то тоді от відчуття, що вона довга. От, власне, цікаво, якщо відчуваєте, що не йде репетиція, не йде, потрібно зробити перерву і знову-таки атакувати, спробувати, чи взагалі залишити і повернутися до того пізніше. Можливо, я так раніше думав, що потрібно зробити перерву і атакувати. Ні, потрібно переключитися на щось інше. І тоді то, що не виходило, дуже часто може вийти з першого разу. Ну, не завжди, але... Трішечки прожити. Так, потрібно переключитися на щось інше, і воно десь відкладеться, тобто трошечки відволіктися від того, і потім з новими силами, з новими якимось такою думкою воно краще виходить. Що хочете побажати у новому 2017 році? Насамперед здоров'я. Здоров'я. Тому що без здоров'я нема натхнення, нема бажання щось створити. Насамперед здоров'я, якихось нових ідей, гарних мрій, щоб ті мрії збувались. Побажати здоров'я родинам, побажати дітям здоров'я. І щоб у нас все було якнайкраще, щоб новий рік приніс якісь нам нові хороші речі. Побажати здоров'я. Це я вважаю найголовніше, що може бути для кожної людини. Радості в кожній сім'ї, достатку тепла, потіхи від дітей в кожній сім'ї. Радості. Ну, скільки йде Різдво, це в першу чергу родинне свято. Обов'язково миру, щоб наші всі хлопці, які нас захищають, повернулися в сім'ю, здорові. На це родинне свято. Щоб дітки з здоровими батьками, повноцінній сім'ї, могли прийти в театр, відпочити душею, тому що ми лікуємо душі мистецтвом. Здоров'я, звичайно, всім. Щоб всі завжди встигали скрізь, і головне встигали відпочивати. Бо робота – це буденність, ця завжди затягує, а головне треба, щоб був відпочинок. І головне – сім'ями. Ну і всім миру, затишку, тепла. Всього найкращого. Так само миру. Миру в собі, миру в сім'ї, миру в країні, миру навколо. Головне – вчасно зупинитися, так? І відчути смак тієї миті, в яку зараз живеш. Ну і, власне, кожне побажання – це свого роду молитва. Хто співає двічі молиться, тому я попрошу ще колядку на завершення нашої програми подарувати. Що це буде? Щедрий вечір. Прошу.
Щиро дякую за таку гарну теплу колядку. Хочеться теж і вам побажати наснаги, нових звершень, щоб все, про що мрієте, здійснилося. Ви мали вдячного глядача, ну і, звичайно, маєте можливість зараз запросити всіх на ваші творчі події. Так, обов'язково запрошуємо всіх глядачів на нашу різдвяну програму «З нами Бог». Вона відбудеться в грудні 23-25, а також в січні, 8 січня, 10-го. 15-го, здається, і 25-го. Будь ласка, приходьте. Та й загалом завжди приходьте до оперного театру, тому що завжди є що подивитися, де почерпнути натхнення, наснаги. Ну і дякуємо, що ви були разом з нами. Побачимося вже завтра. До побачення. Па-па. Дякую.